Мене звати Ліля. Як твій настрій? Прекрасно. Які тебе почуття перехоплюють? Тобі подобається зовсім? Так, мені дуже подобається. Тут дуже привітні люди і я дуже рада, що я сюди потрапила. Мене звати Настя. Як твій настрій? Супер настрій, я дуже щаслива зараз. Тобі подобається Зося? А мені дуже подобається Зося, я на Зосі вже вп'яте. Зося – це виклик, це коли ти приїжджаєш сюди, ти долаєш свій страх, долаєш свою невпевненість, ти підвищуєш свій професіональний рівень. А тобі подобається наше місто? Так, мені подобається Славутич. Він дуже тихий, він чистий, він спокійний. Ну і звісно, що тут можна відчути трохи таку ностальгію, трохи Радянського Союзу, тобто це так незвично, тому подобається. А вже ж. Як тебе звуть і звідки ти? Я Богдан з міста Старокостянтинів. Яку команду ти представляєш? Стильні штучки. Які в тебе зараз емоції? Дуже позитивні, весело. Знайшов деяких друзів. Ти знаєш фестивальний девіз? Зося – це супер, Зося – це клас, Зося – це те, що об'єднує нас. Мене звуть Анастасія, я з Казахстану, город Павлодар. Що ти робиш? Ти співаєш, танцюєш, може ти журналіст? Я пою і пою академічний вокал. Чи в перший раз ти на Зосі? Перший раз. Знайшла ти друзів чи ні? Звісно, тут є ще і старі друзі, які давно вже зі мною, ще з Мінська, з Польщі, і це дуже радує. Як тобі подобається на фестивалі? Ну, це тільки перший день, але поки що все здорово. Чого ти ще очікуєш? Я хочу, щоб мене удивили. Ти знайшла багато нових друзів на цьому фестивалі? Ну, так як перший день, то ще не особо познайомилися, але спілкування знаходимо один з одним. А що очікуєш від цієї Зосі 2018? Ну, я очікую багато нових знайомств та багато якихось нових досвідів в роботі з іншими людьми, якихось нових проєктів для себе. Ну, ніби нові знайомства, значить, мають бути якісь нові почуття, але я таких ще не відчувала, оскільки перший раз на цьому фестивалі і не знаю, що далі очікувати. Настя, ми знаємо, що ти волонтер. Скажи, тобі важко з командою? Ні, мені зовсім не важко, вони мені дуже сильно подобаються. Вони кожен сам по собі і вони найкращі, я їх дуже люблю. Які були твої емоції, коли ти зустріла команду вперше? Ну, якщо чесно, я спочатку була налякана через те, що я нікого не знала, але тепер я впевнена, що вони круті і вони переможуть. Дуже хороші, позитивні, тому що зараз всі зібралися разом і дуже хороша атмосфера. Розкажи свої враження від першого дня. Мені загалом все дуже сподобалося. Міс Зося сподобалася, були дуже гарні дівчата, хоча й не дуже дорослі, 7 клас, але загалом мені сподобалося. Я сподіваюся, що ще приїду сюди.